Петрік мав дивне передчуття, ніби отут що станеться. Щось у подуві вечірнього вітру шепотіло. Це станеться сьогодні. Ви тут проїздом? Ні, перебираємося в дім тітки Кларіс. Так, і про що там пишуть? Якийсь тип вдирається до будинків, убиває батьків. Залишає живими доньку. Потім проводить з ними ніч у домі. Біля мертвих батьків. Я люблю писати оповідання. Поки що «Земля привидів» – це найвідвертіша ваша книжка. Продажі стрімко злетіли, тебе обожнюють. Алло? Будь ласка, ти маєш повернутися. Ні. Дарма вони лишилися в тому домі. Здатність створювати власні світи. Хочу спитати, чому ви написали цю книжку? Щоб не збожеволіти. Вона переживає ту ніч знову і знову. Ти кинеш мене вмирати саму? Не треба було лишатися в тому домі. Тут нікого немає, Віро! Я знаю, чого ти хочеш від сестри. Вони зламали мене, а тепер граються з тобою. Тепер ти розумієш, Бет? Що ти зі мною зробила? Прийми те, що сталося. Що ти зробила? Припини тікати! «Земля привидів».